Вітаю глядачів файного ранку. Час новин. Сьогодні на Тернопільщині відзначатимуть сторіччя Соборності України у 5 районах, які межують із Хмельницькою областю. Усі заходи «Збруч, річка єднання» розпочнуться о 12-й годині на межі Лановецького району з Теофіпольським, це село Осники, на межі Шумського району та Білогірського у селі Ходаки, під Волочиського району у Підволочиську з Волочиським, Гусятинського району у самому Гусятині із Чемеровецьким. Основні обласні заходи відбудуться у Борщівському районі, це Скала Подільська, з Чемеровецьким районом, село Гуків, повідомив начальник управління з питань внутрішньої політики, релігій та національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Кульчицький. Обласний захід з нагоди Дня Соборності відбудеться на межі Тернопільської, Хмельницької областей. Це в Скалі Подільській, яка межує Борщівський район, де межує з Чемеровецьким районом. Там і відбудеться акція «Збруч, ріка єднання», яка є традиційною. Ви знаєте, щороку ми її проводимо по річці Збруч, яка колись роз'єднувала українців, а тепер вона завдяки тій акції ми об'єднуємо людей, відтворюємо моменти історичні і демонструємо прагнення українців жити в єдиній соборній Україні. Планується в Скалі Подільській встановлення рекорду України з фіксуванням в Книгу рекордів України найбільше прапорів на одній території. Очікується, що з боку Тернопільської, з боку Хмельницької областей буде понад 3 тисячі прапорів України. Це як символ єдності нашого народу. Зазначу, о 9-й годині відбудеться спецпогашення марки з нагоди сторіччя Соборності України в обласному краєзнавчому музеї. О 12-й годині на Миколинецькому кладовищі відбудеться поминальний молебень та покладання квітів до меморіалу січових стрільців. Після цього о 14-й годині центральними вулицями міста простягнеться живий ланцюг єднання «Соборність – Героїка» на знак єдності та неподільності українського народу. Акція розпочнеться від пам'ятника борцям за незалежність України, що на театральному майдані, далі до барельєфу В'ячеслава Чорновола, пам'ятника Ярославу Стецьку, вулиці Грушевського, пам'ятника Степану Бандері і знову до пам'ятника борцям за незалежність України, розповів Ігор Кульчицький. П'ятдесят копій документів та світлин з Державного архіву області репрезентували на виставці з нагоди сторіччя проголошення акту злуки українських земель в Тернопільській обласній адміністрації. Виставка розміщена на 5 банерах і складається із 2 частин. На виставку прийшли 60 глядачів, повідомила заступник начальника відділу інформації Державного архіву області Ольга Дешлюк. Детальніше у сюжеті. Відкриває виставку ансамбль «Гармонія», виконуючи композицію «Дивна квітка». Серед учасників ансамблю – учениця 10 класу Тернопільської загальноосвітньої школи номер 13 імені Андрія Юркевича Юлія Ільчишин. Ми вирішили взяти участь у цій тематичній виставці саме тому, що ми молодь України і щоб мати краще майбутнє, ми повинні знати свою історію. І так склалося, що протягом багатьох періодів Україна не мала своїх земель і своєї державності. І наслідки цього показуються сьогодні в нас на Сході. Виставка складається із 2 частин – відродження української державності та живе у віках Україну. На виставці копії документів та світлини про період від 1917 року по 1991 рік. Найцікавіші документи – це, звичайно, документи, найдавніші документи. Це, зокрема, заява-анкета про вступ військ Української Народної Республіки, також записна книжка козака Української Народної Республіки. Цікавий є дуже лист митрополита Огієнка, в якому він проголошує про створення Української національної церкви в Україні, це лист датований 1921 роком, який, я думаю, актуальний і зараз в наш час. З другої частини виставки найцікавішими це є світлини ланцюга злуки, який проходив в 1990 році тут у нас в Україні.
Відвідувачам виставки про проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році, розповів доктор історичних наук професор Микола Бармак. День Соборності України – це дуже важлива подія нашої історії. По-перше, це проголошення Української Народної Республіки в січні 1918 року. Вперше в 20 столітті була проголошена Українська Народна Республіка державність. Через рік, в 1919 році, 22 січня, було проголошено соборність, об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Події, які відбувалися 100 років назад, вони в якійсь мірі стали визначальними для всього 20-го століття. На жаль, ці потуги не відбулися перемогою, і українська незалежність змогла відродитися тільки в 21-му столітті, тільки наприкінці 20-го століття. І зараз ми святкуємо 100 років цих подій. Виставка в Тернопільській державній обласній адміністрації діятиме до кінця січня. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Сьогодні о 18:30 у Тернопільській обласній філармонії вручатимуть всеукраїнську літературно-мистецьку премію імені братів Богдана та Левка Лепких за 2018 рік. Серед лауреатів – диригент Мирослав Кріль, керівник науковців професор Стефанія Панцьо, письменник Василь Савчук та художник Микола Кафтан, повідомив директор Тернопільської обласної філармонії, народний артист України Ярослав Лемішка. У мене все. Наступний випуск новин – дивіться уже о 8 годині.